І про ситуацію на найгарячіших ділянках фронту від Вовчанська до Авдіївки розпитаємо зараз Назара Волошина, речника ОСУ «Хортиця». Пане Назаре, я вас вітаю в нашому ефірі. Добрий ранок, студія. Добрий ранок усім глядачам. Слава Україні! Героям слава! Пане Назаре, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на ранок на сході нашої країни? В зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця» ситуація залишається складною. Підрозділи сил оборони контролюють ситуацію, не допускають прориву під ворога на просування вглиб території нашої оборони. Зокрема, ведуться жорсткі оборонні бої, спроби російських окупантів прорвати нашу оборону зупиняються. Обстановка контролюється силами оборони, щоб утримати як оборонні рубежі та позиції, також нанести ворогу ураження. Працює по напрямкам і наша розвідка, артилерія та підрозділи безпілотних систем. Ворог же намагається захопити стратегічну ініціативу та прорвати лінію фронту, зосередивши основні зусилля на декількох напрямках і створивши перевагу в силах та засобах. Ну і, звісно, активно атакує по всій лінії фронту, а на деяких напрямках мав певні тактичні успіхи, однак відбувається динамічна зміна обстановки. Наші воїни завдають ворогу як втрат в живій силі, відновлюють позиції і на окремих ділянках мають певні тактичні успіхи. На Куп'янському, Сіверському, Лиманському, Покровському напрямках тривають бої, ситуація динамічно змінюється. В одних районах противник має певний частковий успіх, в інших наші сили оборони витісняють противника і покращують своє тактичне положення. Пане Назаре, стосовно Вовчанська, адже ворог знищує це місто кабами. За останні два дні окупанти скинули на населений пункт і навколишні 22 керовані авіабомби. Що зараз відбувається на цій ділянці фронту і як тут діє ворог? Розкажіть нам, будь ласка, те, що можете. Ну, останнім часом російські загарбники активізували саме обстріли Вовчанської громади. За ці дні було скинуто 22 каби, це у Вовчанському напрямку. Також російська армія беззупинно обстрілює з артилерії Липецьку і Вовчанську громади, селище Козача, Лопань та Куп'янський район. Лише з реактивних систем залпового вогню, артилерії і безпілотників вони якраз атакують ці населені пункти. Зокрема, ворог діє, як завжди, спочатку використовуючи... Тактика незмінна. Спочатку використовуючи артилерію, авіацію, а потім малі штурмові групи, щоб заходили вже навіть під прикриттям і бронетехніки. Ну і звісно, ворог використовує тактику, намагається поширити паніку цим самим серед цивільного населення, розповсюджуючи як і фейки, так і недостовірну інформацію, щоб була невпевненість у суспільстві і переконуючи саме місцеве населення в загрозі, яка насувається через кордони. Тому потрібно якраз перевіряти і довіряти саме достовірній інформації лише з перевірених офіційних джерел і органів місцевої влади, і, звісно, військових, які дають неупереджену, але достовірну і правдиву інформацію. Поточніть, будь ласка, на чиєму боці ініціатива на цій ділянці фронту? Ну, звісно ж, сили оборони стримують ворога, і наразі ситуація така, що сили оборони контролюють ті чи інші ділянки місцевості. І наразі ситуація така, що ми контролюємо. Пане Назаре, а які втрати на сході несе ворог? Адже от за останніми зведеннями тільки в живій силі окупанти втратили майже 2000 солдат. Втрати ворога на сході шалені і колосальні, як в техніці, так і в живій силі. Лише можемо навести приклад зону нашої відповідальності. Це за період 6 по 13 травня, це минулий тиждень, втрати особового складу російської армії склали понад 8390 осіб. Лише 96 одиниць танків і понад 200 бойових броньованих машин та майже 200 гармат і мінометів. Також було на нашому напрямку знищено 2 літака, близько 30 засобів РЕП, 5 засобів ППО і понад 30 протитанкових засобів. Та цікавий екземпляр – це важку вогнеметну систему, одну було знищено, і майже 20 реактивних систем залпового вогню. Ну і велику кількість різного типу і класів
безпілотних літальних апаратів, це понад 4 тисячі, і 5 пунктів управління саме цими БПЛА та майже 200 укриттів. Тобто це все говорить за те, що ворог не полишає спроб, російська армія атакує на всіх напрямках і докладає усіх зусиль, не жаліючи ні техніку, ні особовий склад, щоб добиватись своїх поставлених цілей. А цілі в них одні – це вийти, звісно, на кордони Донецької та Луганської областей. Пане Назаре, деякі евакуйовані жителі Куп'янського району Харківської області намагаються зараз повернутися, щоб посадити городи. Про це повідомив начальник Куп'янської районної військової адміністрації Андрій Канашевич. Це дуже, звичайно, радує, що люди настільки вірять, і це добре, ми теж всі віримо Збройним силам України. А от як ви вважаєте, чи не рано все-таки наражати себе на небезпеку і повертатися для цього? Взагалі, що зараз відбувається біля Куп'янська? Ну, в першу чергу, не потрібно сіяти паніку і страх серед населення. Однак потрібно довіряти місцевим органам влади і самоврядування, і також військовим, в тому плані, що є певні застереження і попередження на рахунок того, що ворог може, ну, не припиняє і далі спроб, і використовує при цьому різні види озброєння і техніки. Тому потрібно притримуватись, звісно, офіційних повідомлень. Ну і, звісно, тут потрібно дотримуватись і оптимізму місцевого населення. Кожен вірить у те, що Збройні сили і сили оборони надійно охороняють і захищають. Однак ворог, бачите, підступний, і він навіть у мирні міста і населені пункти і використовує артилерію, і РСЗВ, і навіть авіацію. Тобто потрібно дотримуватись певних алгоритмів і певної інформації. Можливо, звісно, і зарано ще там садити городи, однак потрібно все ж таки зважувати інформацію. Пане Назаре, Часів Яр. В цю неділю ми з вами говорили про ситуацію там. Чи не змінилась вона? На чиєму боці там тактична перевага? У Часовому Яру продовжують ситуація така бути, як і була. Ситуація не змінилась. Тривають активні бойові дії, бої, верніше, і вдень, і вночі. Ворог територіальних успіхів за останні дні не мав. Він продовжує знищувати Часів Яр як артилерією, так і кабами, скидуючи на Часів Яр і населені пункти поблизу. Ворог також продовжує вести подальшу боротьбу за територію, обстрілювати як Костянтині, ну, що подальшому обстрілювати Дружківку, Слов'янськ і Краматорськ. Тим самим він хоче вийти якраз на висоти, які Часів Яр якраз займає. Також ворог не проводить вже таких масованих штурмів, як були раніше, а частіше намагається заходити зі сторони Іванівського та зі сторони Богданівки, щоб знайти слабкі місця в обороні. Кидає на штурм останнім часом мобілізованих, колишніх в'язнів. Техніку ворог приберігає. В цих місцевих штурмах беруть участь, як і колишні в'язні, це підрозділи «Шторм-З», «Шторм-В». Ці підрозділи намагаються також йти на якраз на місцеві штурми. Ну і противник докладає всіх зусиль, щоб певних успіхів мати якраз на цьому напрямку, но в нього успіхів немає. При цьому проводить активний артилерійський вплив і застосовує скиди з дронів, із дронів камікадзе якраз на околиці Часового Яру. Лише за минулу добу на цьому напрямку було зафіксовано майже 150 мінометних і артилерійських обстрілів. Це, порівнюючи з попередньою добою, майже в півтора рази кількість збільшилася. На ранок було зафіксовано також 12 штурмів противника. Ну а в районі Іванівського було проведено один штурм і зафіксовано 139 обстрілів з різних видів озброєння. Загалом за добу на цьому напрямку Часово-Ярівському ворог здійснив майже 300 скидів з дронів камікадзе і 1330 обстрілів з різних видів озброєння. Це говорить про те, що артилерія росіян не затихає, однак його техніки і особового складу в нього значно поменшало, але спроби свої ворог не полишає, намагається методом випаленої війни знищувати всі наші і взводні, і опорні пункти, і саме місто Часів Яр, щоб нам не було ні де захищатися, а цивільному населенню не було де проживати. Дякую вам дуже, пане Назаре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Дякую і вам. Нагадаю, це був Назар Волошин, речник ОСУВ «Хортиця».